Привіт, друзі! Приїхали ми в Ковель. Наша машинка також уже заїхала. Ось стоїмо зараз на митниці. Привезли таку Сканію R490, 2014 рік. Розмитнемо і будемо їхати в Полтаву, а якщо більш точніше, то в Миргород, до нашого замовника відганяти цю машину. В гарній комплектації. Пробіг, я б сказав, дуже приємний на ній. Подивимося, як вона себе покаже в дорозі. От. Але з вигляду поки що машинка вообще супер. Швидко приїхала. В принципі, могла б і швидше заїхати. Але також вийшло, що потрібно було трішки зачекати водія, який доставляв цю машину. Але, в принципі, дуже швидко. Сутки проходили кордон між Польщею і Україною, багато машин було. Але все ж таки, от сьогодні неділя, у нас 5 березня, таку от машину привезли. Розмитнемось, я думаю, що сьогодні, напевно, будемо виїжджати. Подивимося по ситуації. Так вона виглядає спереду. Машину брали з Голландії. До речі, наші партнери. Компанія «Дєдушка». Ми так поряд стали. Зараз зустрінемося з водієм, поспілкуємося, поп'ємо каву. Біля нас тут ще от «Вольво» під'їжджає. Така історія. Отже, будемо знімати нашу поїздку, як це все діло буде відбуватися. Покажу вам кабіну, покажу вам в дорозі цю машину. Відео буде цікаве. Не переключайтеся, як то кажуть, додивіться до кінця. От, ми компанія «Грокс», привозимо сільськогосподарську техніку, наприклад, як оцей комбайн «John Deere» з Європи під замовлення для наших клієнтів. Працюємо по всій Україні. Підписуйтесь на наш Viber, телеграм-канал, TikTok, на YouTube. От. А ми рухаємося далі. Слідкуйте. 9 ранку, місто Коваль. Машина приїхала вже на митницю. Зараз стоїмо перед заїздом, будемо заїжджати. Так, покажу вам детально стан автомобіля. Все приїхало так, як і оглядали. Водій говорить, що машина веде себе на дорозі нормально. Більше, ніж. Все частенько. Всередині салон також оглянули, тільки що я зараз зніму відео. Машина візуально майже в ідеальному стані, крім двох маленьких царапин, взагалі нема ніде нічого. Такий стан автомобіля. Це Scania R490 з Голландії. Сьогодні будемо її розмитнювати і вже завтра зранку виїжджати
до нашого замовника. Така машина. Так, друзі, машинку розмитнили, поставили у наших партнерів компанії Vocar Service. Перевозять нам також комбайни, трактори. Ось наша Scania R490 біленька. Завтра зранку вирушаємо вже до нашого замовника віддавати її в руки. А сьогодні будемо відпочивати, набрати сил і завтра в добру путь. Отже, завтра буде відео з самої поїздки, покажемо, як вона в роботі, розход палива, в общем, ці всі моменти, нюанси, аж до самого моменту передачі для клієнта. Дивіться далі, не перемикайтесь. Так, доброго ранку, друзі, ми в Ковелі, сьогодні у нас понеділок, 6 число, забираємо нашу Scania R490, зараз прогріваємося. І будемо виїжджати. Така красуня, біленька, гарненька. Виїжджаємо в район Полтавської області. Будемо віддавати сьогодні в руки цю красуню. Зараз прогріємось і будемо їхати. Візьмемо каву. Якраз вже буде десь в районі 7 годин ранку. В Ковелі тут випав такий сніжок. Красиво на вулиці, будемо їхати обережно, ось, щоб доїхати, дорога не близька, так що побажайте нам успіхів, будемо показувати вам роботу, потихесеньку будемо прямувати. Велике дякую компанії Vocar Service, яка нам предоставила місце для ночівлі нашої машинки. Так, добре, вперед. Так, друзі, доброго раночку. Забрали машинку, прогріли, випили каву. В общем, будемо виїжджати зараз в сторону Полтави. Уже 7 година ранку. От ми з Ковеля, наша Scania R490. Поїхав. Так, погнали. Погнали. Так, сідаємо в машинку. Так, майже 7 година, 6.59, мінус 1 в Ковелі, 667 тисяч 300 кілометрів рівно. Прогріли машинку вже, музичка, Вадим, що потихеньку будемо їхати. Строїмо маршрут зараз. Підігрів, все прогрілось у нас уже. Така у нас атмосфера. В общем, будемо виїжджати. Отже, вперед. Потихеньку рухаємося вже в сторону Полтави. Така дорога красива. Такий от розхід показує на машині. Уже доїжджаємо майже до Полтавської області. Зараз 15.32. Такий от розхід на машині, оскільки ми вже подолали відстані. От, їдемо. Їдемо потихеньку, погода гарна, плюс 3, вже снігу у нас немає. Вадим, другий штурман. Потихеньку їдемо на нашій Scania. До клієнта відвозимо. Скоро вже будемо на місці, через 2 години. Машина в дорозі це показала дуже добре. Поки розібрались тут з керівництвом, з управлінням, деякі кнопочки, що вони означають. От. І виїхали нормально, в принципі, все газуємо. Середній розхід 20 літрів на 100 кілометрів.
У нас там одна позначка тільки в Баку, ще навіть не впала. Я думаю, навіть вистачить до клієнта доїхати. Ось, а так нормально, комфортна машина, гарна. Надіюсь, що нашому клієнту сподобається, як буде працювати на ній і згадувати нас добрим словом. Так, ну, покажу далі по дорозі, потихеньку, поки доїдемо. От, залишилось вже небагато. Дивіться далі. От ми в'їжджаємо в Полтавську область, друзі. Потихеньку рухаємося, скоро будемо на місці. Пашемо потихеньку. Жінки, що на обгон, зараз і ми підемо. Погодка хороша.